Срочно $2000 давай. Я торгувався за кожен долар, навіть мавпа може заробити. Це дуже просто. Pick-up number, zip-код – не варіант. Що відбувається, чувак? Замість 2500 сказали, що треба платити 7000. Дуже сильні люди в Україні, краще там в пеклі, ніж диспетчерці. Зарплата тімліда буде. Це проблема, але воно є. Такі довго не живуть в компанії. Друзі, всім привіт! Для тих, хто не знає, це канал Load & Go. Ми знімаємо тут про наше життя, про те, як ми будуємо бізнес в Америці по грузоперевезеннях. Тому, якщо ви в цій сфері і вам цікаво дізнаватися трошки більше корисної інформації, можете спокійно підписуватися. Ми будемо вам розповідати про наші повсякденні проблеми. Сьогодні в нас дуже класна тема. Ми будемо говорити про диспетчерів. Для нас це дуже така важлива тема, дуже приємна, цікава через те, що і я, і Денис ми почали з диспетчерства. Так ми відкрили свою компанію, і яка зараз функціонує успішно на цьому ринку. Диспетчер знає дуже багато нюансів цього тракінгу. Водій знає свою сторону, диспетчер знає свою сторону і офісну сторону, і сторону водія. Через те, що він контактує і з водієм, і контактує з офісом. Це, скажімо, такий посередник між офісом і водієм. І через це дає таку можливість розвиватися в цій індустрії. У нас в компанії це 4B Division, Dispatch and Transportation. І зараз ми трошки будемо говорити про те, які в нас відбулися зміни за останні декілька тижнів. Перше, ми звільнили нашого головного диспетч-менеджера, дівчинку, яка працювала на цій посаді. Класна дівчина, але не дуже справлялася зі своїми обов'язками. Були деякі комплейни на рахунок того, що відбувалося, тому вирішили попрощатися з нею і повністю перебудували цей дивізіон в компанії зовсім під іншу структуру до того, як воно це все було. Що ми зробили? Зараз у нас менеджер. Під менеджером буде 3 тім-ліда, і під кожним тім-лідом буде від 5 до 7 диспетчерів, під якими буде ще по 50 траків. Тому на даному етапі нам потрібно ще 2 тім-ліда, які будуть менеджувати під собою, як я сказав, від 5 до 7 диспетчерів, і під ними буде в районі 50 траків. Відео, яке ми зараз будемо знімати, воно буде більше не просто пізнавальне відео, це буде більше як такий job-offer для людей, які реально хочуть щось поміняти в своєму житті і просто рости. Дуже така цікава тема зараз. Дуже багато різних IT-компаній стараються зробити якийсь такий інструмент, тул, як то назвати, я не знаю правильно, який зможе замінити диспетчерів в траковій індустрії. Але це так само, як, скажімо, електричний трак, який працює на електриці, який замінить ці дизельні траки, які зараз їздять по Америці. Воно, можливо, колись станеться, але не скоро. Водій хоче комунікацію вести не з роботом. Водію дуже важливо послухати, зрозуміти інформацію, яку подає людина. Диспетчер також розуміє водія, знає водія, коли вони вже працюють довгий час. Вони там, скажімо, притираються один до одного. І диспетчер знає, коли водій хоче додому, де водій взагалі живе, які там водія плани, скільки йому приблизно треба днів, щоб відпочити. Можливо, колись таке буде, але поки що AI не має цього такого людського моменту, щоб замінити диспетчерів. Тому в ближайший час диспетчера точно будуть. Є багато водіїв в Америці, які не говорять англійською мовою. Це проблема, але воно є. Диспетчер – це той, хто може допомогти водію на дорозі, десь допомогти з якоюсь комунікацією з брокером, комунікацією з шипером чи там на делівері. Тому диспетчери будуть потрібні. Диспетчери – це дуже класна професія. Для роботи диспетчером ремоут майже нічого не потрібно. Потрібно мати інтернет, потрібно мати комп'ютер і телефонію. Тобто телефонія зараз вже є в комп'ютері. Все дуже просто, дуже легко. У нас є люди, які там можуть з ноутбуку навіть працювати. Я особисто я не люблю, коли люди працюють з ноутбуку, але просто є такі люди, які доказали, що вони можуть це робити і можуть це дуже круто робити. Тому не всім, але декому ми дозволяємо таке робити. Але в загальному це дуже класно, коли людина має 2 екрани, комп'ютер, спокійно сидить, наушники і класно працює. Тому що дуже потрібний великий фокус в цій роботі. Коли ти десь там працюєш з якогось гамака, десь там лежиш на пляжі, то не варіант. Тут це така більше професійна робота, потрібно дуже швидко працювати, оновлювати цей борт, вишукувати ці вантажі, і якщо десь там швидко з'явився якийсь вантаж на борді, треба його забукати, треба його взяти, треба першим додзвонитися до брокера і моментально договоритися за ціну. Коли ти на пляжі, тебе щось відволікає,
коли ти десь там в кафесі, там, не знаю, музика грає, там хтось пройшовся, ти відволікся і все. І ти можеш провтикати цей вантаж. Трошки розкажу взагалі про нашу кар'єру з Денисом. Неодноразово на цьому відео розказували, що ми починали з диспетчерства. І дуже багато що прийшли, але в один момент ми думали, що не може диспетчер працювати з України, наприклад, так скажемо, за морем, ми тут називаємо overseas, не може краще працювати, ніж людина в офісі в Америці. Тому що, скажімо, ми думали, ця людина не бачила ніколи траку. Та людина не знає, які тут правила. Ми думали, що ці люди не можуть працювати краще, ніж ми. Ми помилялися. Насправді, ці люди дуже класно працюють. Не всі, але так само і не всі класно працюють в Америці. Є люди, які в Україні дуже класно працюють. Навіть на початках в нас працювали дуже класні хлопці і дівчата, деякі працюють по сьогоднішній день. Дуже сильні люди в Україні, дуже класно знають англійської, дуже логічне мислення розвинене, знають, як знайти підхід до водія, як знайти підхід до брокера, як комунікацію вести і так далі. Тому це дуже важливо. Робота ремоут, робота онлайн. Ми зрозуміли, що це досить хороший інструмент. Наголошую, що ми завжди шукаємо диспетчерів, тому якщо там ви або ви когось знаєте, або хтось там хоче пов'язати свою кар'єру з нашою компанією, пишіть нам, десь тут буде лінк на форму, або внизу в описі, заповнюйте форму і ми з вами зв'яжемося обов'язково. Тім-лід – це людина, ще раз, в якої буде від 5 до 7 диспетчерів і 50 плюс-мінус 50 траків в команді. По-перше, ця людина не буде букати лоуди, не буде букати вантажі, не буде нічого робити пов'язане з цим. Ця людина повинна контролювати роботу своїх диспетчерів, контролювати те, як диспетчера спілкуються з водіями, слідкувати, що робить диспетчер, перевіряти годину, наприклад, HOS, знаходити вузькі місця в роботі своїх диспетчерів. Тобто ви бачите, що диспетчер щось не допрацьовуєте, і ви думаєте, йому можна би було такий от курс назначити, підвищити якусь кваліфікацію, і ось він би став набагато кращим. Це нормальна практика в нашій компанії. Якщо ви такі штуки замічаєте, ви нам кажете, ми вам з цим допомагаємо. У нас є ж Quality Division, який може вам з цим допомагати. Ви тільки потрібно давати ідеї, щоб це можна було вдосконалити. Потім далі перевіряти TMS-ку, слідкувати за тим, щоб всі вантажі були вчасно введені, слідкувати за тим, щоб всі лампера були повернені, детеншени, лейовери. Якщо є якийсь проблемний водій, не хоче туди чи туди їхати, ви повинні бути тією людиною, яка йому позвонить і пояснить, скаже, дивись, як потрібно робити і чому ми тебе сюди відсилаємо. Повинна бути така людина, яка буде хендлити всі отакі от проблеми, які виникають в роботі диспетчера. Для чого нам потрібна ось ця позиція? Я вам розкажу. Для того, щоб зменшити об'єм роботи диспетчера. Тобто, щоб диспетчер більше фокусувався на тому, як знайти найкращий, найбільш оплачуваніший вантаж для водія, а не на тому, щоб вирішувати якісь такі мелочні проблеми. Тобто є якийсь там брокер злий, щось вже пахне фрейтгардом. Ви повинні бути тією людиною, яка буде вирішувати це питання. Ви будете тією людиною, яка буде додавати брокерам, наприклад, доступи до камер, щоб брокер не думав, що ми обманюємо, чи хочемо, чи щось там, якийсь вантаж крадемо, чи що-небудь. Коротше, це ми ось таку людину приблизно шукаємо. Один тім-лід буде відповідати за всі компанійські водії і всіх компанійських диспетчерів, і два інших тім-ліда буде відповідати за овнерів. Тобто на даному етапі ми шукаємо двох лідів, які будуть готові взяти там по 40 водіїв і десь в районі 5-6 диспетчерів. Тобто у вас буде максимум, що ви будете під собою мати, це 50 траків і плюс-мінус 7 диспетчерів. Ви будете тією людиною, яка буде наймати диспетчерів. Тобто це не то, що ви маєте постити на всіх оголошеннях, на всіх бордах, типу я шукаю диспетчера. Це у нас є HR, який вам буде підганяти кандидатів, ви будете з ними проводити інтерв'ю, і вже після цього ви зможете собі когось набрати в команду. Ось така цікава тім-лідовська робота насправді. Робота диспетчера – це завжди торгуватися, майже за кожен долар. Випрошувати, плакати і так далі. Я торгувався за кожен долар, мені це було цікаво, це такий як азарт. Ти все одно торгуєшся. Типу, навіть якщо тобі там пофіг на роботу, ти все одно цікавіше поторгуватися. Я не знаю людей, які не торгувалися. Наприклад, значить такі довго не живуть в компанії, бо тому що це замітно. Диспетчер не відповідає за це, як завантажить водія. Тобто, чи там добре завантажить, чи ні.
Це все на водію. Водій відповідальний за перегрузку, за перевантаження, за, скажімо, за якийсь там продукт, якщо він доставлений був з пошкодженням через те, що водій там швидко повернув, швидко затормозив, ще щось. Диспетчер за це не відповідає. Англійська мова дуже потрібна. Якщо мови немає, можете навіть не йти в диспетчерство. Спочатку треба вивчити мову, і мову треба вивчити на дуже класному рівні. Якщо у вас мова погана, ви розумієте, що ви мусите вести комунікацію по телефону з американцями. З американцями ще півбіди, а з якимись кубинцями, з якимись мексиканцями, з якимись людей з Гаїті, які приїхали, які англійську знають чуть-чуть, може, краще, ніж ви, а може ще й теж не знають, і також з ними треба вести комунікацію. Коротше, це майже нереально. Тобто англійська мусить бути дуже класна. Далі вести, наприклад, роботу, комунікацію з брокером. Брокер, який американець, сидить такий народжений в Америці, в нього там батьки народжені в Америці, дід, баба народжені в Америці. І він такий думає, зараз тим емігрантом ще раз треба говорити. Тобто, як він до тебе ставиться? Коли ти трошки по-англійськи краще говориш, десь там можеш пожартувати, можеш десь там щось запитатися, як в нього справи, як в нього там жінка, діти і так далі, що він там робив, їв, спав, вже до тебе ставлення буде краще. Якщо ти такий pick-up number, zip-код, ще щось там, ну, понятно, він там пофіг на тебе буде, він краще візьме інший телефон і дасть комусь цей вантаж, комусь іншому кер'єру. Так, як я вже казав, диспетчером не кожен може бути, деякі люди заходять сюди і дуже швидко вигорають, тому що дуже багато стресу, дуже багато інформації, дуже багато комп'ютерної роботи, дуже багато розмов, не всі хочуть працювати з людьми, говорити з людьми. Тому є навіть таке говорить, деколи краще там в пеклі, ніж в диспетчерстві. Таке Ярик написав, таке собі. Диспетчером не завжди дуже класно працювати. Коли ринок в Америці дуже класний, це як коли криптовалюта завжди росте, і там на одному етапі ти купляєш, через 2 дні продав, ти там заробив. Тут, коротше, навіть мавпа може заробити. Диспетчерством 3 роки тому була похожа ситуація. Який груз би ти не взяв, він був класний. Ринок був класний. Тобто, диспетчером міг бути кожен. Міг працювати, не так було важко ці вантажі шукати, але, скажімо, такий ринок, як зараз, це зовсім інакша історія. Не кожен може бути диспетчером. Деколи потрібно цілий день сидіти коло комп'ютера, щоб якісь там 1 чи 2 вантажі забукати для водіїв. Так що, колись це можна було 10 водіїв менеджити, зараз той самий диспетчер, можливо, не може вже 10 менеджити, йому потрібно тільки там 5, тому що набагато більше часу треба потратити, щоб знайти один вантаж зараз, ніж це було, скажімо, 3 роки тому. Тому дуже, дуже кардинально відрізняється ринок. Але компанія наша завжди розвивається в будь-який ринок. Диспетчерів ми наймаємо завжди. Давайте, до речі, поспілкуємося з вами про одну дуже цікаву ситуацію, яка сталася в нас буквально, тиждень чи 1,5 тижня назад. Дзвонить водій, десь 11 ночі, каже, срочно $2000 давай, товінг. Ми такі, що відбувається, чувак, успокойся. Що значить $2000 товінг? Що це взагалі? Це компанійський водій, який не там запаркувався. Поставили йому такі проводи на колесо, на трейлер і сказали, все, мусиш платити 2000 чи 2500 за цей товінг, не там запаркувався. Дзвонить нам, каже, маєте платити товінг. По-перше, приїхав якийсь непонятний дядько, ми почали розбиратися. Викликали копію. Товінгу це не сподобалось. Вони викликали свою машину, забрали повністю цей трейлер і на наступний день замість 2500 сказали, що треба платити 7000. І водій каже, 2500 я буду платити, 7 не буду, тому що це не моя вина, ви мали заплатити. Як думаєте, хто в цьому випадку не правий? Хто повинен платити 7000, а хто повинен платити 2500? Компанія має оплатити цей весь товінг, водій має оплатити цей весь товінг. Будь ласка, напишіть в коментарях, хто правий в цій ситуації і хто має оплачувати це. Ми вважаємо одне, водій вважає інше. І так виглядає, що наші думки не сходяться. Тому потрібна допомога глядачів, щоб вони нам пояснили, чому так. Дайте нам знати, що ви думаєте на рахунок цього. Які повинні бути скіли в тієї людини, яку ми шукаємо на тімліда? По-перше, ця людина повинна знати англійську мову. Це навіть не обговорюється. Ви не можете не знати англійську мову, працювати диспетчером чи взагалі в американській компанії без англійської мови дуже важко, дуже напряжено. Тому це одна з головних деталей. Вам, звичайно, що буде надано всі
необхідні інструменти для того, щоб ви могли нормально працювати, функціонувати, типу там телефонії, різні програмки, все, що потрібно для роботи диспетчера. Вам це буде надано, і ви будете мати можливість це надавати іншим диспетчерам, які прийдуть до вас в команду. Інструменти будуть, це не проблема. Якщо ви мене запитаєте, звідки ця людина повинна бути, чи вона повинна бути з офісу, чи вона повинна бути з дому, ми хочемо, щоб ця людина була десь в районі України. Україна, Європа, не США, тому що на США вам не сподобається наша зарплата, яку ми пропонуємо, на жаль. І мені здається, що найактуальнішим це буде людина, яка буде працювати десь з дому в Україні з таким великим досвідом. Скільки ми будемо платити? Зарплата тімліда буде $1500 в місяць плюс $500 бонус за виконану квоту. Яка квота? Ми вже будемо обговорювати її під час інтерв'ю, тому що я вже не хочу вдаватися в різні деталі, що конкретно ми будемо тут робити. Робота повинна бути цікава, але й водночас монотонна, тому що ви не зможете просто щось постійно цікаве робити. Ви завжди кожен день змушені будете перевіряти систему, чи все правильно введено, які там помилки можливі будуть, дивитися, чи хороші вантажі букають, говорити інколи навіть з водіями, просто позвонити, запитати, як у вас справи, чи вам подобається ваш диспетчер. Якщо не подобається, зможете завжди перекинути його до вашого іншого диспетчера. Не подобається тому, взагалі не можете хендлити водія в своїй команді, перекидуємо в іншу команду. І ця людина повинна бути смарт, повинна вміти використовувати різні AI, повинна розуміти, що таке чат GPT, повинна вміти створювати і використовувати ці інструменти. Тому що, наприклад, інколи буває таке, що потрібно створити якийсь регламент. Регламент може бути супер простий. Наприклад, там полісі на те, як водій повинен брати вихідний. Вам це потрібно дати в вигляді регламенту. І з таким інструментом, як ChatGPT, ви можете це за 2 секунди підбити, воно вам класно все оформить і все буде зроблено. Але ви повинні розуміти, що є такий інструмент, який вам допоможе це зробити. Так само з різними Excel-табличками. Якщо ви хочете робити якісь порівняння, графіки, ще якась фігня, ви можете це використовувати, але ви повинні вміти це використовувати. Диспетчер – це трохи більше, ніж просто диспетчер. Це такі людина, яка менеджить людей, менеджить водіїв. І ця людина мусить дуже багато що розуміти, дуже мати підхід для людей, спілкуватися з людьми. Це дуже важливо. Тому не кожен може бути диспетчером. Бувають різні проблеми, бувають ексиденти, бувають якісь аварії, бувають десь водій не встигає. І треба дуже виходити з якоїсь ситуації, пояснювати тій чи іншій людині, що зараз відбувається. І кожна людина інша, треба по-різному вміти пояснити. До кожного водія, до кожного брокера мати свій підхід. Це дуже потрібний такий скіл в диспетчерстві.